Церковна ідентичність – це одна з ідентичностей в системі от таких ідентичностей, які стосуються метафізичних основ буття. Але насправді церковна ідентичність – це інституційна ідентичність. Тобто, коли ми говоримо про релігійну ідентичність, ця людина ідентифікує або взаємопов'язує себе з самим образом Бога, з образом Творця світу. Да? Тобто, вона орієнтується на образ Бога і на образ світу цим Богом створений. Коли ми говоримо про конфесійну ідентичність, ми з вами говорили, що людина взаємопов'язує себе з групою співвірців. Вона поділяє ті самі цінності, має на увазі, що прагне того самого нормативного життя, так само діє, одні й ті самі алгоритми життєві застосовує. Але коли ми говоримо про церковну ідентичність, це ми говоримо, що людина вибирає свою належність певній інституції. Що я маю на увазі? Наприклад, у нас є декілька православних церков. За конфесійною ідентичністю, здавалось би, вони всі однакові. Однак вони підпорядковуються різним релігійним центрам. І ось інституційована оця релігія, тобто і релігія як організація, яка має свого очільника, свій керівний орган, да, свою сукупність священнослужителів, тобто, як би ми сказали, інституція, певно. І людина тоді вибирає, вона приходить в цю церкву чи цю церкву. Тобто церковна ідентичність – це інституційна ідентичність. І ми маємо декілька от православних, наприклад, конфесій, на цьому дуже легко нам продемонструвати. У нас, наприклад, є Православна Церква України, яка має томос про автокефалію, видану в 2019 році Вселенським Патріархом. І, як ви знаєте, це одна з 15 диптихіальних церков, тобто інституцій, яка визнана на глобальному рівні однією з сестер православних церков. Є у нас інша інституція, Українська Православна Церква Московського Патріархату. Вона є частиною Російської Православної Церкви, тобто її ієрархія є і водночас входить в ієрархічний перелік ієрархів цієї інституції. І у світове православ'я, ось оцей тандем світового сестер православних церков на глобальному рівні, Українська Православна Церква Московського Патріархату входить через Російську Православну Церкву, як частина Російської Православної Церкви. Так вона і визнається. Тобто ми маємо на увазі, що це інституційна залежність. І тому, звичайно, ця церква не може діяти самостійно і незалежно від свого керівного центру. Будь-яка церква не може діяти незалежно і самостійно від свого керівного центру. Керівний центр будь-якої інституції відіграє важливу роль, тому що це центр прийняття рішень, це центр формулювання інтересів, це центр артикулювання правильної позиції, правильних оцінок і так далі, і тому подібне. І ось така колізія у нас трапилася з однією з православних церков, що її центр управління знаходиться в державі-агресорці, в державі, яка зараз розв'язала кровопролитну війну проти України, загарбницьку кровопролитну війну проти України. І це створює дуже делікатну ситуацію і дуже трагічні обставини для представників цієї інституції. Тут, бачите, церковна ідентичність іноді прихожан цієї церкви вступає в конфлікт із громадянською ідентичністю українців. Тому що інстинкт самозбереження громадян України свідчить про те і говорить на користь того, що українці повинні чинити опір агресору, інакше українці загинуть. Однак, оскільки ця церковна ідентичність підпорядковує і вони розуміють, що їхнім патріархом є патріарх Російської Православної Церкви Кирил, який свого часу, ви пам'ятаєте, буквально нещодавно оголосив вже на офіційному рівні російську загарбницьку війну проти України священної воєнної операції. Ці люди підпорядковуються в інституційному плані саме Кирилу, тому що це їхній прямий патріарх. Але, будучи громадянами України, вони мусять чинити опір агресору, а будучи представниками цієї церкви і маючи таку церковну ідентичність, вони не знають, як себе повести в тій ситуації, коли їхній брат-співвірець, той, який фактично належить до цієї самої церкви, тобто
за церковною ідентичністю є такий самий, як вони, приходить сюди з формулюванням, що вони прийшли нас освобождати, тобто вбивати, і ми бачимо, до чого це все призводить. І ось це дуже такий, знаєте, нюанс проблемний. Тобто, ну, зазвичай ми закликаємо людей бути вільними особистостями і рухатися все-таки за ідентичністю релігійною, за ідентичністю конфесійною. Бо церковна ідентичність – це все-таки ідентичність інституційна, а інституції встановлює не сам Бог, а інституції встановлюють люди. І церковна ідентичність може бути хибною ідентичністю, адже церковна ідентичність має бути збалансована між суб'єктом людським і суб'єктом Божим. Але в деяких церквах сакральне замінене було на світське, було замінене на політичне і на ідеологічно-пропагандивне.